Ялтинських маршрутників навчать етикету. Водії маршрутних таксі мають опанувати правила вічливого спілкування із пасажирами. Курс гарних манер, а також графік відвідування занять обіцяють найближчим часом скласти у мерії курортного міста. Ідею місцевій пресі озвучив міський голова. Градоначальник переконаний, хамство не має псувати імідж курорту і відпочинок туристам. Навчання, упевнені чиновники, мають проводити психологи, фахівці ДАІ та тренери з етикету. А разом з культурною поведінкою від водіїв вимагатимуть і зовнішньої охайності. У планах введення єдиної форми.